Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі у цій порі Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат восьмого скликання. Пане Андрію, рада бачити. Дякую, що долучилися. Дякую вам за запрошення. Я бажаю традиційно найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації. Ну і, звісно ж, перемоги. Так, слава нашим захисникам. Тут, знаєте, майорить стрічка повідомленнями і відео звільненого села Старомайорська, так, які зараз опублікують власне бійці. От напередодні президент про це сказав. Скажіть, будь ласка, що означає цей успіх зараз для Південного фронту? Цей успіх означає, що ті передбачення, які навіть наші вороги робили як застереження, зокрема, такий терорист, як Гіркін, вони втілюються в життя послідовною роботою, системною роботою українських збройних сил. І головний висновок для наших глядачів – це те, що на фронті продовжується позитивна динаміка, позитивний розвиток подій для нашої держави. Тобто ми повертаємо контроль над тими територіями, де панував руський мір, який залишає після себе вщент зруйновані українські землі, які підлягають потім розбудові. Але станом на сьогодні за ці території точаться дуже важкі бої, які мають динаміку позитивну саме для українських збройних сил. Ось що має свідчити саме цей факт. Найбільш гарячішим місяцем, ну зараз принаймні є такі прогнози у військових аналітиків, буде якраз серпень. Ви погоджуєтеся із цим? Я не погоджуюсь. Якщо ви вважаєте, що минулий місяць був менш гарячий, ну на думку таких експертів, ну це дуже суб'єктивна оцінка ситуації. Я вважаю, що по лінії фронту, якщо б ці експерти оцінювали ситуацію саме з лінії фронту, для них кожен божий день був би дуже гарячим, дуже небезпечним. І кожен день визначальний. Кожен день, поки наші українські збройні сили спочатку стримували натиск ворога, а тепер самі тиснуть для того, щоб вибити ворога з української території, є критичним, є гарячим і є небезпечним. І порівняння минулого місяця, минулого року є абсолютно некоректними. Кожен день є гарячим, поки ти на лінії фронту. Чим далі ти від лінії фронту, тим більше в тебе оціночних суджень про те, яким є, скажімо, перебіг бойових дій. Ну, власне, про те, що не на лінії фронту, зараз з вами детальніше хотілося би поговорити, почути вашу точку зору як людини військової. Суд заарештував майно одіозного одеського воєнкома мільйонера Борисова, ну і це дало, ну, взагалі, от ця справа після того, як він був затриманий, це дало поштовх перевірки, в принципі, воєнкомів по всій території нашої країни. От проміжні результати перші, про які було відомо, це що підозра оголошена 21 людині. Загалом, спостерігаючи за цією історією зараз із воєнкомами, у вас яке враження складається і найближчим часом які це наслідки може мати? У мене складається враження, що в Україні абсолютно зруйновано верховенство права і не працюють державні запобіжники, які би мали виявляти і своєчасно ліквідовувати або нівелювати складові злочину, які можуть бути зроблені як фізичними особами, так і певними юридичними особами. Ми бачимо, що цими запобіжниками станом на сьогодні в Україні є громадянське суспільство і журналісти-розслідувачі. Але жодне, скажімо так, правоохоронний орган, жодна інституція не бачила до розголосу, до створення скандальної ситуації того, що людина незаконно збагачується, що вона очевидно зневажає закон. І це питання не в воєнкомах. Ми таку саму ситуацію бачимо серед певних депутатів, серед певних чиновників різних калібрів. Ми говоримо про те, що в певному сенсі у нас для частини суспільства точиться війна, а для інших, користуючись тим, що головний виклик – це війна, зруйнована повністю повага до законодавства, і вони дозволяють собі збагачуватись як востаннє. Знаєте, як ми бачили свого часу повідомлення в сесійній залі, що вистачить прибарахлітись так, що і онукам вистачить. Знаєте, ну це абсолютно цинічна оцінка ситуації, дуже вузької
скажімо, частину суспільства, але тим не менш вона є. Просто треба розуміти, що в кожній державі є злочинці. Просто в одному випадку щодо цих злочинців спрацьовують ті запобіжники, які створені і підтримуються державою. Станом на сьогодні в Україні цими запобіжниками є громадянське суспільство і журналісти-розслідувачі. І нам треба це розуміти і потім виправити на нормально працюючу модель правової держави, де правоохоронні органи мають незалежно проводити моніторинг, виявляти за патернами ризиковані, скажімо так, поведінкові моделі, перевіряти їх і в разі потреби притягати їх до відповідальності. Саме так має працювати здорове правове суспільство, яким намагається бути українська держава. Але в умовах війни є, скажімо так, ось такі винятки. Але дивіться, цікаво, що після того, як історія з Борисом, вона почала медійно розкручуватися, от прикрі якісь факти і злочини воєнкомів, і їх незаконне збагачення в різних регіонах нашої країни, знаєте, оця інформація почала як із рогу достатку, да, з'являтися в медіа. У нас Офісом Президента практично створено умови для єдиного телемарафону, і де всі новини центральні чітко формуються і продукуються під єдиним гаслом єдиного, скажімо так, марафону. І це виключення, я ж знову ж вам кажу, тому що це справа була розкручена не органами центральної влади, а скоріше за все журналістами-розслідувачами, які побачили, що воєнком, який за, скажімо, своїм рівнем доходів, ну точно не може придбати собі таку коштовну нерухомість, відпочивати за кордоном, ну, скажімо так. І це виявилось мало ознаки корупційного збагачення. Але ж ми, давайте не забувати, є такий самий там, скажімо, чиновник, наприклад, як Олег Татаров. Він був задокументований НАБУ, що він брав участь у, скажімо так, знову ж корупційній оборудці, щоб позбавити, там, скажімо, військовослужбовців Нацгвардії певного, скажімо, становища відносно квартир. Там була нерухомість в центрі, вивели за межі Києва, там, і на цьому держава втратила там 80 мільйонів. Ну, корупційна оборудка, корупційна. Його ж не тільки не притягнули, а ще й відмазали від кримінального переслідування і цю справу старанно замовчують. Тобто я про це і говорю, що ми будемо говорити скільки завгодно про наслідки, не розуміючи причини виникнення цих наслідків. І нам з вами, як людям, яким не байдуже, яким буде наше з вами майбутнє, треба розуміти, які причини викликають ось такі наслідки. Бо боротись з наслідками – це завжди працювати на виснаження, не прибираючи саме джерело корупційного збагачення тих недоброчесних громадян, які попри, скажімо так, дуже серйозні, як їх називають, екзистенційні виклики для сьогодення нашої держави, продовжують паразитувати на громадянському суспільстві, на державному бюджеті, на виконанні обов'язків тих посад, на яких вони, скажімо, знаходяться, для того, щоб цинічно просто в корупційну, скажімо, подобу збагачуватись і створювати собі рай на землі вже сьогодні. Так що треба, знову ж таки, не оцінювати окремих постатей, а розуміти загальну картину, на якій проявляються ці корупціонери, паразити української держави, українського суспільства. Вони з'являються там, де верховенство права зруйновано, де існує понятійне вирішення питань, кого притягати до відповідальності, а кого не притягати. Своїм, скажімо так, підтримка і кругова порука, а решті закон і сурове покарання тих правоохоронних органів, які діють не незалежним принципом, а за принципом телефонного права. Саме тому суспільство станом на сьогодні обурюється, що і вимагає справедливого покарання для таких от довбограїв, я би їх назвав, які продовжують збагачуватись, не розуміючи, що вони забирають кошти у держави, які дуже необхідно спрямовувати ресурси на те, щоб підтримувати наші збройні сили, нашу спроможність до марафонської дистанції, якою є війна проти Російської Федерації,
Ну і аби не бути залежними від зовнішньої допомоги, бо чим більше таких скандалів, тим більше питань, чи потрібно допомагати Україні, яка себе не здатна, скажімо, підтримувати в працездатному стані і навести порядок з корупційними оборудками. І ці питання, вони екзистенційні так само, бо мовчати і не розголошувати факти корупційного збагачення певних мразот, які дозволяють собі грабувати бюджет або громадян України, або ті або інші підприємства, ну тоді дозволяти їм безкарно збагачуватись. Нам треба все ж таки розуміти, що є важливішим, що є другорядним, і працювати над тим, щоб викорінювати умови, в яких ці корупціонери здатні себе реалізовувати, на мій погляд. Пане Андрію, ну вам як нікому відомо про те, наскільки гостро стояло це питання, болюче питання, так, корупції, викорінення корупції ще в 2014 році. Так, і, власне, у 2015-му Верховна Рада 8-го скликання, коли була сформована, це от, власне, головна була одна із тем, над якою працювали. Ви тоді, так, було створено Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, з'явилася Національна агенція з питань запобігання корупції, яка фактично і започаткувала ось це електронне декларування. Ми пам'ятаємо, що це потім... Започаткував парламент. Просто одна із функцій контролю полягала в перевірці декларацій Національної агенції. Мені дивно чути, що там тепер хтось каже, що ми там зробили це. Ну, якщо б парламент це не проголосував, всі ці антикорупціонери, там, хто зараз бігають і кричать, що це наше досягнення, ну, я подивився, як би вони імплементували це в життя без парламенту. Або як би воно мало вагу законодавчої ініціативи, знову ж таки, без парламенту. Так що тут дійсно треба віддати належне, що ми розуміли виклики, які постали перед Україною, і Революція Гідності насправді сформувала, на мій погляд, один із найкращих парламентів за часи відновлення незалежності нашої держави. Бо недоліки можна знайти в кожному парламенті, але за сукупною підсумковою вартістю тих змін, які були зроблені, я вважаю, що саме парламент 8-го скликання зробив найбільше для того, аби реформувати багато сфер діяльності нашої держави. Від фінансової, від енергетичної, сектору безпеки, освітньої сфери було зроблено багато. Було зроблено дуже багато в питанні державної служби, в питаннях наведення загального порядку. І про це можна говорити. І особливо реформа децентралізації. Все це було зроблено і започатковано, в тому числі і антикорупційні всі ініціативи парламентом 8-го скликання. Але, на жаль, ми бачимо, що наші наступники, більшість цих ініціатив намагаються тепер призупинити, щоб у свою чергу не звітувати перед суспільством про те, наскільки вони ведуть прозорий спосіб життя, наскільки вони отримують якісь кошти поза державним бюджетним фінансуванням, ну і таке інше. Тобто оці корупційні скандали, які станом на сьогодні, свідчать, що все ж таки ця робота має бути продовжена системно, але не ситуативно і за один парламент. Нам все ж таки потрібно більше часу пролонгованого з парламенту в парламент, щоб наша робота була системною, не протягом одної каденції, а все ж таки, щоб вона була підтримана і продовжена впродовж бодай 10-15 років, щоб ці реформи мали належний час закріпитись і стали невідворотньою моделлю поведінки як чиновників, так і пересічних громадян України. Тоді ми будемо мати, на мій погляд, більше прозорих умов, в яких не буде з'являтися у цих мразот корупціонерів, які дійсно дуже дратують станом на сьогодні військових, ну, взагалі, чого сегрегувати суспільство, всіх українців, яким не байдуже, в якій країні жити і в яких умовах існувати. Так що тут є над чим працювати, насправді. Ну, до речі, стосовно останніх даних, стосовно взагалі суспільного запиту, опитування Київського міжнародного інституту соціології показують, що абсолютна більшість українців вважають корупцію найсерйознішою проблемою для України після повномасштабної війни, ключовим викликом для країни корупцію.
вважають 89% респондентів. Цифри свідчать, що у нас насправді є здорове українське суспільство, яке розуміє небезпеку. І я вважаю насправді, що головним викликом для нас є агресія Російської Федерації. Бо якщо ми програємо війну, і корупції не буде де розповсюджуватись в абсолютно репресованому, зруйнованому не тільки державному секторі, але й серед громадян України, які просто стануть біженцями на своїй землі і не матимуть ані прав, ані свобод, ані можливостей взагалі говорити про корупцію, як це, наприклад, відбувається в самій Російській Федерації. Але після агресії, безумовно, я вважаю головним критерієм для небезпеки, для оцінки не корупцію. Корупція – це наслідок руйнування основ державотворення, яким є, знову ж таки, фундаментальне верховенство права. Саме зруйнування основ поваги до Конституції, до законодавства України формує порушення, системне порушення, зневагу до законодавства. Це порушення зневаги до законодавства викликає безкарність, а безкарність породжує вже корупцію. Тобто ми маємо розуміти, що боротись з людьми, корупціонерами, це завжди рубати верхівку, знаєте, проблеми. Завжди оцінювати тільки верхівку айсбергу, не розуміючи глибину і системність тих процесів, які викликають і породжують корупційні оборудки, збагачення. І скільки б ми не міняли осіб на певних посадах, вони в той або інший спосіб або не будуть спроможні виконувати свою роботу, навіть якщо будуть залишати чесними, або будуть так само швидко корумпуватись, бо незмінені умови, системи, правил, які би не дозволяли навіть особі, яка хоче корумпуватись, отримувати незаконне збагачення. Ось про що нам потрібно розуміти і чого прагнути, щоб створити такі умови, де би верховенство права було би фундаментом розвитку нашої держави, де би перед судом, незалежним українським судом, були відповідальні всі, без винятку громадяни України, навіть ті, які мають тимчасово певні владні повноваження. А у нас станом на сьогодні ми бачимо, що, я знову ж таки, якщо судді отримують вказівки з Офісу Президента, наприклад, від пана Татарова, який, очевидно, є корупціонером за розслідуванням Національної агенції НАБУ, то і він продовжує сидіти в Офісі Президента. Очевидно, що він не ж захопив вже цю посаду. Його призначив на посаду президент Зеленський своїм указом. І він не звільнений з цієї посади навіть після цього, як це стало публічним розголосом. Він, очевидно, раз на тиждень збирає і якісь дає вказівки нашим правоохоронним органам, певним інституціям. І всі бачать, що корупціонер, очевидний корупціонер, віддає певні розпорядження, як нам формувати там безпекові якісь програми діяльності нашим правоохоронним органам. Ви невже думаєте, що ті особи, які вчиняють корупційні оборудки і сидять на певних потоках, схемах, не розуміють, що з ким потрібно ділитись, щоб залишатись недоторканим в таких умовах? І ми не бачимо, що закон станом на сьогодні є єдиним мерилом оцінки ситуації людини. Є і інша оцінка, що ця людина входить в мою команду, вона толерується, а отже всі ті, хто звітують, цілують персні цій людині, можуть бути в той або інший спосіб убезпечені від переслідування або покарання. Як ми бачимо, наприклад, голова Національного банку Шевченко, попри знову ж таки попередження НАБУ, що він має, що він є фігурантом кримінального розслідування, був призначений на посаду, нацерував собі 100 рублів, потім втік, як то кажуть. Знову ж, безкарно знаходиться за кордоном. І таких випадків дуже-дуже багато. Ось це, на мій погляд, є в довготривалій перспективі загроза не менша, ніж сама агресія Російської Федерації. Бо там, де ми переможемо Російську Федерацію, ми можемо, скажімо, зійти на нівець, як свого часу достатньо успішна країна, Венесуела, яка мала також середній клас, там, демократію, обрала собі популіста, який вигнав за гаслами, які подобались загалу корпорації, там,
І вони збідніли до рівня практично ніщети. Ніщети і втрати всіх перспектив. І після одного популіста обрали іншого популіста. І це серйозна небезпека, яка загрожує цілим країнам. І ми не можемо ігнорувати ці небезпеки в тих жахливих умовах випробування, які є станом на сьогодні перед нашою державою. Це треба просто розуміти. Ми не вирішимо цю проблему за одну каденцію або за один раз. Це має бути свідомою позицією тих громадян України, яким, знову ж таки, не байдуже, що вони є громадянами держави Україна, що вони серйозно ставляться до свого права голосу, до серйозної оцінки, кому вони делегують це право голосу, і системної серйозної роботи, кому ми делегуємо владні повноваження. Бо якщо у нас не буде відновлено, знову ж таки, та робота, наприклад, Прозора, яка теж була започаткована парламентом восьмого скликання, будуть продовжуватись корупційні оборудки по розграбуванню державних закупівель. І це буде послаблювати нашу державу. І якщо не буде проводитись позитивна селекція тих кадрів, які представляють державну політику в різних інституціях, від законодавчої, виконавчої гілки влади, якщо вони не будуть готові прозоро звітувати за свою роботу, якщо органи влади, знову ж таки, як ми ввели абсолютно прозору роботу парламенту, Кабміну, який проводив всі свої засідання практично онлайн, всі могли розуміти, які питання обговорюються, чому, які аргументи використовуються. Станом на сьогодні це також зруйновано, і більшість українців взагалі не розуміють, чому приймаються ті або інші рішення. І потім скандалами примушуємо, скажімо, ліквідовувати наслідки. Всі ці умови є загальною небезпекою. Нам це треба розуміти і все ж таки не дозволяти свавільно послаблювати ті напрацювання, які роблять Україну сильнішою. Саме тоді ми вийдемо переможцями, саме тоді ми будемо мати інвестиції, саме тоді ми будемо мати верховенство права як фундамент для того, щоб Україна розвивалась. Інакше ми маємо дуже серйозні ризики, і я на цьому буду наголошувати весь час, поки вони будуть існувати, що ми можемо виграти війну, але програти країну. Ми можемо перетворитись на Венесуелу, на Аргентину, яка скаче з дефолту на дефолт, як заєць по галявині, і також там немає сталого розвитку, як це ми хочемо собі мати, приїжджаючи в країни розвитої демократії, там, із Сполучених Штатів, Великобританії або країн Європейського Союзу. Над цим треба працювати. Ми не можемо зневажливо ставитись до питань, які становлять загрозу національній безпеці і майбутньому нашої держави. Ось моя позиція щодо оцінки ризиків корупції або всіх небезпек, які стоять перед нашою державою. Ще один момент. Власне, от ви сказали про безкарність, так? Чи можна розглядати ось цей скандал із арестованим народним депутатом зараз як такий маркер цієї безкарності? І як ви оцінюєте ідею заборони депутатам та чиновникам виїзду за кордон? Погано оцінюю, тому що є абсолютно, знову ж таки, зруйнована ситуація того, як мають працювати інституції. І коли не працюють інституції, працює телефонне право, це абсолютна маячня. А ця маячня виникла через те, що, знову ж таки, не працюють інституції. Не працюють інституції, і тоді працює телефонне право. І коли парламентарі, яких обирає український народ, позбавляються своїх прав здійснювати, в тому числі, міжпарламентську роботу по фундаментальній підтримці нашої держави серед парламентів інших держав, коли не випускають парламентарів на роботу в інші міжнародні інституції, або ми маємо загальну заборону всім виїжджати через те, що спочатку якийсь один довбаграй дозволяє собі поїхати спочатку в Таїланд, а інші потім в Мальдіви, а інші там потім кудись там ще поїде, то через поведінку одного довбаграя забороняти роботу всіх народних депутатів – це короткозора, абсолютно бездумна, шкідлива для держави політика, яка реалізовується саме в самий необачний спосіб. І вона точно не приносить користі нашій державі. Чи Арестов вів в оману тим, що він там нібито захворів? Так, він вів. Чи потребує він ретельного розслідування? Так. Але чи потребує його, скажімо, окрема поведінка тотальної заборони? Ні. Тому що це порушує Конституцію, це порушує закони, це порушує здоровий глузд. Це порушує основи роботи парламентаризму.
І коли ми бачимо, що всі рішення приймаються на Банковій, а парламент перестав бути центром прийняття рішення, це також наслідок зміщення балансу, який встановлений в Конституції. Я завжди наголошую, що люди, навіть ті, хто там не читали Конституцію, знають, що вона основний закон, який визначає основні права і свободи громадян України і стоїть на захисті. Але треба також не забувати, що Конституція захищає тих громадян, я завжди це повторюю, де громадяни захищають Конституцію. А у нас з цим великі питання і великі проблеми. З 19-го року ми бачили, що Конституцію тлумачили як хотіли, ігнорували і системно порушували. І тепер ми бачимо ці системні порушення у вигляді таких недолугих розпоряджень, де частину парламентарів не можуть виїхати, бо їм не дозволяє якийсь клерк з банками. Ну це маячня. Так, держава, правова держава. В Конституції написано, що Україна правова держава, в першій статті Конституції. Так працювати немає. А коли не працює фундамент верховенства права, то знову ж таки, ми повертаємось до того, про що я завжди пояснюю і що намагаюся пояснити нашим громадянам. Ми тоді залежимо від свавілля якогось окремого чиновника, який сьогодні хоче, телефонує і забороняє, а завтра він не бере слухавку, і тоді у нас колапс. Прикордонники роблять не те, що їм потрібно робити згідно законодавства, а вони стають якоюсь інфантильною напівпаралізованою інституцією, яка чекає вказівки. Що ж нам робити, бо нас завтра звільнять з посади, бо ми не виконали вказівку з банкою. Тобто це загальне послаблення держави через абсолютно популістичну, на мій погляд, політику, яка є руйнівною в усіх країнах, не тільки в Україні. Давайте казати, що ми тут унікальні. Всюди, де популісти приходять до влади, спостерігається загальне зниження рівня життя, стандартів, і долання наслідків займає навіть не одну і не дві каденції наступних урядів або парламентів. Так що просто це, знаєте, таке щеплення від популізму, яке ми проходимо, на жаль, під час найжахливішого випробування війною. Ну, думаю, що і це ми маємо витримати, інакше тоді про нас на нашому досвіді будуть вчитись інші нації, інші країни. Пане Андрію, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час долучатися до наших стрімів і порушувати такі актуальні теми. Бережіть себе. Ну і до зустрічі. Дякую. Віримо в перемогу, працюємо над цим, залишаємося оптимістами. Віримо в перемогу, підтримуємо ЗСУ і слава Україні. Дякую, друзі. Героям слава, щиро дякую вам і до зустрічі. До побачення.